Очевидно, що найлегший і очевидніший спосіб отримати кошти під час кризи – це краудфандинг. І це дуже ефективно було, особливо те, що я сказала на початку. Коли ви ЗМІ, яке маєте історію, і читачі або слухачі чи ідентифікують себе, асоціюють себе з вами, це дає оту додану вартість або є перевагою для такого видання. Особливо в кризі, під період кризи, тому, як я сказала, ми невеличке видання, і це могла бути екзистенційна проблема для нас, тому що ми започаткували новий продукт, проводили онлайн інтерв'ю і трансляції. І ми хотіли зібрати якісь кошти для цього, тому ми провели кампанію краудфандингу, або якщо я правильно пам'ятаю, 350 тисяч кронів нам вдалося зібрати. Це було зібрано за один місяць, і ми зібрали 1 мільйон і 300 тисяч крон. Це 51 тисяча євро. Це було дуже успішно кампанія, і ми одразу ж почали запускати той продукт, який ми планували.